Ми наразі ставимо крапку. Особисту крапку сьогодні ставлю і я. Власне, це був мій останній ефір перед мобілізацією до Збройних сил України. Настав час і мені змінити звичне місце роботи, цю затишну улюблену студію, на військову форму. Вже наступного тижня розпочну свій новий шлях, тож хочу подякувати вам, глядачам «Вікон» і «Фактів». Дякую, що були і залишаєтесь з нами. Прошу вас вірити у Збройні сили, допомагати Збройним силам і ставати до лав Збройних сил України. Іншого шляху до перемоги немає. Бережіть себе і рідних, і неодмінно побачимось.